Сегодня и финальная встреча казачий Георгий Одесса, Беличук Андрей Ильин. Регулярный партнер чемпионата України торгова марка «Лімо». Також партнерами є «Карпатська Джерельна», «Глузько», «Блаквуд Бургер», управління фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації, Львівська міська рада. Організаторами чемпіонату є Міністерство молоді та спорту України, Асоціація фінної боротьби України, Асоціація спортивної боротьби у Львівській області та Асоціація спортивної боротьби України. Технічно перемогу на КВН та Собор. Беличук Андрій Львів вийшов до фіналу вагової категорії 50 кілограмів. Каїбо Еміль Карпус-Довбас. Thank you.
перемогу тому,